Донеччині затримали злочинну групу, яку підозрюють у 13 розбійних нападах та 6 крадіжках. До її складу входили 8 жителів Харкова та області. Більшість злочинів вони скоїли торік. Погрожуючи пістолетом, нападали на перехожих біля будинків та в під'їздах. У жертв забирали гроші, мобільні телефони та особисті речі. На рахунку бандитів також зухвали напад на інспектора управління патрульної поліції Харкова у грудні 2016-го біля його власного будинку. Поліцейський досі в тяжкому стані в реанімації. Крім того, нелюди, пограбувавши одну зі своїх жертв, потім ще й гвалтували її. Кілька днів тому бандити сильно побили продавця Морозова. Сьогодні під час обшуків за адресами проживання злочинців поліція вилучила речові докази. Ящики з Морозовим, ювелірні вироби, 30 мобільних телефонів, десятки сім-карт, одяг постраждалих, годинники та ніж. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.